Всіх вітаю на каналі Форму Сервіс. Сьогодні в нас знову Atom Mini від Blackmagic. І має він проблему. До речі, ось там на фоні в мене розібраний інший такий самий, в якому не працює порт HDMI 1. А з цим же в нас є інша проблема. Він не бачиться по USB. Всі порти працюють, але по USB він не бачиться. Давайте ми спробуємо його підключити. Десь там ви на екрані побачите мій робочий стіл. Та як воно там виглядає, бачите, no Atom found. Нічого не знаходить, коли підключити. Давайте так само зараз перепідключимо живлення і USB до нашої плати, яка ще в ремонті. Підключили. І як бачите, у нас на дисплеї зразу появилося повідомлення, що він знайдений. Ось така от проблема. Тому будемо розбирати і будемо діагностувати. Надіюсь, те, що в нас вже є такий самий девайс розібраний, нам чимось допоможе і нам вдасться швидко це все полагодити. Розбираю, зустрінемось вже, коли розберу. Many minutes later. Ось так виглядає конектор. Якщо дивитись всередину в нього, туди, де вставляється кабель, то там все супер. В принципі, одразу я тут нащупав проблему, яка з ним є. От, можна, проблема тут є з цим контактом. У мене тут, ну, замість того, що там має бути падіння напруги пів вольта. А по факту його немає, у нас там коротке замикання. Якщо, наприклад, так, тут ще Василь паралельно пищить, якщо не звертаєте увагу. Якщо взяти робочу плату і той самий контакт продзвонити, то ми бачимо, що у нас немає проблем. Нічого не пищить. Що цікаво, тут я вже з цієї плати зняв цей пластиковий захист, який тримає конектор. Цікаво те, що в нас тут комбінований такий собі доволі конектор. Як бачите, ці у нас, ця контактна група в нас напаюється зверху. Але якщо так подивитися, то там у нас ще є контакти, група контактів, які проходять наскрізь плати. І виходять от звідси. Коротше, контактів просто дуже сильно багато. Давайте ще раз вам покажу всередині, як виглядає цей роз'єм. Ось бачите. Він взагалі якийсь дуже цікавий той роз'єм. Угу. Ну, ось так виглядає. Що я собі думаю? Ну, для початку я би, напевно, глянув, що це в нас таке, і спробував зняти цю мікросхему, подивитися, що це таке. Спочатку зняти, подивитися, що в нас пропаде коротке замикання. Що то воно таке в нас там запаяно? Це в нас є такий USB MUX або мультиплексор. Що воно робить? Ну, по суті, якщо просто, то він комутує різні USB інтерфейси. Ну, тобто в нас USB Type-C порт, в ньому є кілька інтерфейсів, там, наприклад, USB 2.0, USB 3.0, 3.1. І ось, наприклад, так воно у нас тут позначено, конектор. Він там має купу інтерфейсів, і ось ця в нас мікросхема, вона, по суті, ну, виконує вказівку процесора, що нам треба підключити в даний момент, що в нас там підключається до USB Type-C порта. От. Ось і все. Тому будемо пробувати його зняти і подивимося, чи пропаде в нас коротке замикання. Я думаю, що пропаде. Що я вам скажу, зняв я того мукса, і коротке замикання в нас нікуди не поділося, тому я бачу, що так просто не буде. І треба думати далі. В нас тут є, бачите, цей контакт йде, ось такий міжслойний перехід, йде на іншу сторону. З іншої сторони він приходить у нас ось сюди. І тут у нас мав бути якийсь запаяний компонент, але він не використовується. Ну і окрім того, ну, ця ж плата багатошарова і, скоріш за все, воно йде кудись ще далі. Але куди воно йде, отак просто і не зрозумієш без схеми. Подавати туди якісь живлення просто так, от зразу я не дуже бажаю, щоб перевірити, що буде грітися.
Тому наразі подумаю і вже повернуся, коли буду щось робити конкретне. Як конкретні пацани. Все, давайте, до потім. Добре, довго думати не прийшлося. Якщо загуглити, що це таке. Гуглиться воно по усьому. FUSB 2805. Це в нас є USB контролер, який вміє OTG. Тобто він може видавати також, віддавати від себе на пробу. Давайте я покажу його даташит, покажу, що то воно таке. Ось відкритий даташит. Тут воно каже, що Fairchild тепер on semiconductor. То нам не треба. Ось так воно називається. USB 2.0 High Speed OTG Transceiver Interface. Значить, що можна сказати? Так як в нас немає схеми, і ми не знаємо, що в нас куди підключено, то ми можемо його так само зараз відпаяти. І вже, в принципі, я на 99% впевнений, що цей контакт, який в нас зараз дзвониться з землею, він, скоріш за все, приходить на дану мікросхему. Ми вже зможемо видзвонити, на який конкретно пін, коли її знімемо, і зможемо тоді більш-менш зрозуміти, що в нас могло статися. Скоріш за все, ця мікросхема під заміну. Тому тепер наступний крок – зняти її. Прикольно. Так, у нас далі коротке. Давайте пройдемося по конденсаторах, які тут запаяні в обв'язці. Можливо, у нас десь щось пробито тут. Добре. Перш ніж туди подавати якусь напругу, давайте ми спробуємо зрозуміти, що це у нас взагалі за контакт. Значить, це у нас контакт раз, два, три, чотири, п'ятий. Якщо рахувати з цієї сторони. Наскільки я зрозумів, то в нас оці контакти, це в нас ці, що ми бачимо от зверху тут, а там ті, що там у нас заховані, це скрізні, це нижні контакти. І ось. І давайте спробуємо зрозуміти, що то в нас таке. І продзвонити. Зараз спробую якось то вам показати. Значить так, якщо дивитися на розпінування нашого роз'єму, то можна побачити, що п'ятий контакт з цієї сторони, якщо так заглядати в роз'єм ось таким чином, це в нас є контакт CC1 USB Power Delivery Communication. Паралельно з тим я собі подумав, що напевно варто все-таки знайти цей самий контакт з іншої сторони роз'єму. І я його знайшов, і він його десь може пропустив, але зараз також зловив, що він також у нас закорочений. Він дзвониться з землею. Давайте я вам покажу. Так, заглядаємо в роз'єм. Ось ще раз вам покажу. Значить, у нас є проблеми з ось цим контактом. Оцей пан. Це у нас є п'ятий. Зліва, якщо рахувати. Давайте подивимося до нього. П'ятий зліва. Важко його там нащупати, але я нащупав. Є. Дзвонить. І так само тут. Якщо з іншої сторони дивитися на п'ятий. Справа тепер. Так. То так само є там біда. І якщо подивитися ось так, подзвонити, то тут у нас також біда. Ось у нас п'ятий контакт. Тобто є в нас тут проблеми. Проблеми по Power Delivery в цих контактах. І, чесно кажучи, не знаю, куди вони можуть йти нам далі. Треба ще подумати. Продовжимо. Те, що я вам скажу. Подивився ще трохи плату, і тут є на платі окремий USB Type-C контролер. Ось таке він має маркування. І він у нас, скоріш за все, винен в тому всьому, що тут відбувається. Тому що оці піни CC1 і CC2, вони в нас йдуть прямо туди. Зараз я вам все покажу. Ось я вже відкрив даташит, і це цього разу дійсно те, що нам потрібно. І на схематичній оцій схемі можна побачити, що тут у нас
є ці контакти CC. Як вони Communication? Configuration Channel. 1 і 2. Добре. Воно ще буває в нас в виконанні BGI. Але це не наш випадок. Ось наша на 40 пін. І, як бачимо, CC2 у нас на третьому контакті. Так, де CC1 і CC1 на п'ятому. Давайте подивимося, чи так само у нас пищить воно на третьому і п'ятому контакті на мікросхемі. І також відпаяємо її і впевнимось, що це у нас в ній справа. Так, добре, тут у нас є ключ. І давайте будемо міряти. Третій і п'ятий. Ну, як бачимо, у нас вже тепер все тут нормально. Короткого замикання нема. Давайте ми ще перевіримо тут. Все гуд. Ось у нас винуватець. Буду зараз шукати, можливо, такий є в Україні. Паралельно з тим запаяю все, що відпаяв до того помилково. І цей. І будемо продовжувати ремонт, коли у нас вже буде потрібна мікросхема. Так, друзі, це у нас USB контролер Type-C, який не робочий. Я що собі подумав? У мене є камера моя особиста Blackmagic 4K, 4K, яка, в принципі, працює, але не працює в ній сенсор. І вона вже лежить в мене багато років, доволі багато років. І я знайшов тут таку саму мікросхему, вже її відпаяв. І будемо запаювати її на наш Atom Mini Pro, ну, щоб не чекати. А натомість я замовлю з Китаю такі мікросхеми і вже собі потім запаяю сюди. Та й таке. Надіюсь, ту мікросхему не треба програмувати, бо вона доволі складна. Там є процесор, пам'ять, флешки різні і так далі. Тому якось так. Ну, цю камеру я вже з нею змирився, що випускаю її на запчастини, принаймні в даний момент. Тому вона можливо підняти Atom Mini Pro. Погнали паяти. Давайте спробуємо, що з того вийшло. Підключимо монітор, підключимо USB. Ні, в принципі, монітор нам можна і не підключати. Ви і так нічого не побачите. І давайте його заживимо. До речі, досить дивна штука. Дані мікшери, вони не мають кнопки включення, виключення. Тобто він включається одразу, як ми тільки вставляємо в нього живлення. І, як ви можете бачити, у нас комп'ютер побачив наш Atom Mini Pro. Все окей. Прошивку оновлювати не будемо. Ось. На цьому ремонт USB Connection в даному девайсі вважаю завершеним. Трохи я блудив спочатку, визнаю. Звиклося, знаєте, мати схеми до девайсів. Ось. Ну, треба було, насправді, трохи більше почитати маркування мікросхем. І, в принципі, пошукати якісь даташити. Все би пройшло трошки легше і трошки швидше. Ну, але нічого, це також досвід. Закинемо цей досвід в копілку ремонтів Atom Mini Pro. Дуже класні девайси, дуже мені подобаються. Куплю собі такий. Буду збирати, ще, можливо, повернемося, коли вже буде готовий і зібраний. Очищуємо тут охолодження. Блін, ну, просто девайс. Топовий, якщо чесно. Він простий, але дуже класно працює і, ну, просто розбирається. Доволі
нескладний в ремонті. Принаймні, в нас тут не спиляні маркування з мікросхем, нічого не перемарковано і можна, ну, тобто можна купувати, замовляти і ремонтопридатний він. Гарно, гарно, мені подобається. Ну що ж, друзі, давайте будемо включати, вже давай зібраний, пробувати, як він там у нас працює, чи не працює. Як бачимо, девайс працює, що не може не радувати насправді. Бачимо, у нас є картинка з нашої наявної камери, з цієї. Картинка з мікроскопу. Ось можна пальці запхати сюди. І так само у нас девайс бачиться компом. Тому на даному етапі я вважаю, що ремонт є завершений. Дуже добре, що була в нас можливість дев'язати мікросхему. Дуже добре, що ми набралися досвіду. І можу сказати, що можна такі девайси ремонтувати. Якщо комусь потрібно, то звертайтеся. Все, всім па-па. Гарного всім дня, вечора, ранку. Всього найкращого. Па-па.